Дивишся на мене так, наче я Бог. Наче завтра піду і ніколи не вернуся. Справи? Все нормально. Як завжди чудово ок. Час вперед біжить, і я за ним несуся. Бачилась давно? Багато справ. Шалені дні. Літо пролетіло без любові і відпочинку. Знаю, ти щаслива. Бачу фотки, і мені вмить якусь бентежно навіть заздрісно робилось. Все ще пам'ятаєш? Що ж? І я забути зміг, тільки те найгірше, що кровило з ран відкритих. Так бувають дні, коли під вечір валю з ніг, і як пісні мої звучать з очей закритих, часом щось зірветься. Ні, не соромно, повір. І я не чую світ, він не чув мене ніколи. Осінь гарна, згоден, час затер мене до дір. Тільки 25, забув про чіпси й кока-колу, дивишся на мене і зникають ці слова. Сльози, чоловіч? Ні, не чув, не бачив. Плани якісь маєш? Вистачає дофіга. Тільки що вони без тебе в цьому світі значать? Ні, ти так не дивишся. І я давно не Бог. Просто хочу бачити і чути те, що хочу. Справа? Все нормально. Як завжди чудово. Ок, музика звучить. На зміну дням приходять ночі.